поводження з твердими побутовими відходами можна ввести у цивілізоване русло. І навіть у Смілі, де постійно з'являються стихійні сміттєзвалища. Прикладом цьому стала вчорашня історія з будівельним сміттям в центрі Сміли на вулиці Незалежності. Тут каталізатором всіх процесів стали самі ж небайдужі мешканці. Вони продемонстрували, що якщо у місті прийняті правила благоустрою та поводження з твердими побутовими відходами, то відповідно до них потрібно і діяти. Вже в процесі нашого журналістського розслідування з'ясувалося, що людина, яка винесла будівельне сміття зі своєї квартири до контейнерного майданчика, так вчинила просто через необізнаність. Одразу виправила свою помилку, і вже сьогодні ці горені потреби будуть прибрані з двору силами СКП «Комунальник». Буквально вчора до нас звернулась власник відходів, які спричинили це стихійне сміттєзвалище. Людина буквально оказалась відповідально віднеслася, прийшла після сюжету одразу до нас, уклала договір на вивезення даних будівельних відходів. Покаялась, можна сказати. Хотілося зазначити, що дякуємо вашому телесюжету і мешканцям цього двору. Людина відповідально одразу знайшлася. Але хотілося б зазначити, що наша екологічна служба могла цю людину буквально знайти минулого тижня, ще тиждень назад, і це стихійного сміттєзвалища цей тиждень не було. Тому людина, ми з нею уклали договір по факту, вона оплатить за вивезення цих будівельних відходів. Скільки ми вивеземо, буде 10 кубів, значить 10, буде 20, значить 20. Людина підписала договір і без питань сказала, все оплатить прямо сьогодні. Тож ця ситуація є показовою і повчальною для інших, хто планує здійснювати ремонтні роботи у своїй квартирі чи просто виконати із помешкання великогабаритне сміття. За вивезення вашого непотребу не повинні платити із міського бюджету або ваші сусіди. Є прописаний алгоритм дій, про які нагадує керівник СКП «Комунальник». Просимо всіх смілян звертатися в наш абонентський відділ або за адресою Севастопольська, 58, 16 кабінет, або за телефоном 4-11-71. І в кого є будівельні відходи, ми готові їх вивозити або готові надати полігон для розміщення побутових відходів для вивезення самостійно. Тому просимо звертатися і для уникнення даної ситуації, для ненакладення адміністративного протоколу і адміністративного штрафу, просимо звертатися в наше підприємство. Тож в ідеалі, аби всі, хто прагне позбутися від великогабаритного непотреба будівельного сміття, діяли в цивілізований спосіб, то й не утворювались би стихійні сміттєзвалища на смілянських вулицях, лісопосадках чи лісах. Бо інколи просто стає гидко і страшно від тих масштабів шкоди довкіллю, що завдають такі порушники.